Четверо озброєних молодиків напали на підприємця. На АЗС в селі Білки, погрожуючи зброєю, змусили чоловіка відігнати дві вантажівки, завантажені деревиною, на територію колишнього колгоспу. Машини зачинили в ангарі, а у водіїв відібрали 400 гривень. За гарячими слідами правоохоронці затримали зловмисників. Вже за кілька годин працівники управління карного розшуку, а та спільно із колегами обласного управління карного розшуку, бійцями спецпідрозділу ТОР та групою реагування патрульної поліції встановили особи підозрюваних та затримали у порядку статті 208 КПК України чотирьох фігурантів справи. Це 30-річний житель села Арданово, 31-річний житель села Дашковиця, а також 29 та 35-річні жителі села Білки Іршавського району. Один із фігурантів справи раніше судимий, ще двоє перебувають під слідством за скоєння злочинів. Усі четверо належать до одного з громадських об'єднань області. Геннадій Москаль запевнив, це представники громадської організації ДОСТА. Злочинці встановлені і затримані. Це четверо мешканців Іршавщини, в тому числі лідер районної громадської організації ДОСТА. Членство у громадських чи будь-яких інших організаціях не може бути виправданням для скоєння злочинів чи індульгенцією від криміналу. У липні 2015 року область уже мала кривавий прецедент, коли безкарність озброєних злочинців, котрі прикривалися патріотичними гаслами, закінчилася стріляниною, людськими жертвами і судовим вироком за тероризм, незаконне поводження зі зброєю, умисне знищення чужого майна тощо. Ще раз такого ми не допустимо. Та така заява Геннадія Москаля обурила членів організації, адже зі слів їх керівника жоден із затриманих відношення до громадської організації не має. Так от заявляю, ДОСТА Закарпаття не робило ніякий напад на Іршавщині, ніякий очільник осередку ДОСТА Іршава не закритий. Це Мочарко Юрко, чудовий спортсмен, молодий хлопець, перспективна людина, яка допомагає владі. Вже в неділю Іршавський суд обирав міру запобіжного заходу з приводу затриманих. Варто додати, один із затриманих – Петро Гурзов, учасник АТО, відомий за позивним «Варшава». Сторона захисту клопотала, бійця під варту не брати. Має відзнаку президента України, має орден Богдана Хмельницького третього ступеня, який дається за особливі заслуги і за заборону збирання територіальної цілості України. Що обрати запобіжний захід підзахисному, це буде просто несправедливо. І я рахую необ'єктивно. Тому що він має на утриманні малолітніх дітей, має місце роботи, має знаки від держави. Ось як коментує ситуацію сам підсудний. Я нормально, адекватна людина, яка повністю орієнтується в пространстві, яка оцінює, сміло оцінює і нормально, задовільно оцінює ситуацію, яка може скластися. Я не міг і не мав права погрожувати людині, яка взагалі не орієнтувалася, навіть де вона знаходилася в той час. Після кількохгодинного засідання суд постановив усім чотирьом фігурантам злочину міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб до 11 квітня включно, без можливості внесення застави. Поліцейські кажуть, працюють згідно закону, реагують на повідомлення про злочини незалежно від політичної приналежності фігурантів. Позиція поліції принципова. Кожен, хто переступив межу закону, має понести відповідне покарання.